Данія та Швеція оголосили про новий пакет військової допомоги для України, який включає поставку додаткових бойових машин піхоти CV-90 для Збройних сил України. Рішення про надання допомоги було ухвалено під час зустрічі міністрів оборони Данії та Швеції Троельса Польсена і Пола Йонсона. Уряд Данії внесе початковий внесок у розмірі 1,8 мільярда данських крон приблизно 264 мільйони доларів для фінансування виробництва певної кількості бойових машин CV-90 для України. З свого боку Швеція підтримує закупівлі в рамках раніше укладеної угоди між шведським управлінням оборонної техніки та Україною. Декларація про наміри передбачає спільні зусилля сторін у закупівлі додаткових бойових машин CV-90 для Збройних сил України з метою підвищення їх загального потенціалу. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон додав, що Швеція вже передала Україні 50 бойових машин CV 90, які успішно використовувалися і високо оцінювалися в умовах виконання завдань. У лютому 2023 року Швеція надала один із найбільших пакетів військової допомоги для України, який включав у себе бойові машини піхоти cv 90. Україна отримала 51 бойову машину у версії CV-9040 Сі, яка відрізняється високим рівнем захисту. Цей крок підтвердиває плани обох країн спільно виробляти бойові машини піхоти в Україні, що раніше було оголошено в серпні.